У шепетівських злочинців двоїться в очах, а все тому, що спокій райцентру охороняє одразу три пари близнюків-правоохоронців. Традицію започаткували брати Мазяри. Нині вони вже пенсіонери. У далекому 95-му чоловіки поповнили лави внутрішніх органів. Починали звичайними дільничними інспекторами. Далі молодший Вадим пішов працювати у відділ по боротьбі з незаконним обігом наркотиків, а старший на 5 хвилин Геннадій став начальником ізолятора тимчасового тримання. Коли старший Мазяр пішов на пенсію, керувати ізолятором став молодший брат. Однак підміни ніхто не помітив. Вначалі, коли було непривично, тому що коли приходиш на роботу, приходять, обращаються до тебе люди, але потім я розумію, що вони помиляються. Коли ми були участковими, то було багато інтересних ситуацій, коли от, дійсно люди путали. А коли, як кажуть, всі в формі, всі однакові, а тим більше, якщо є близнеці, то тут... Похоже. Ну, а потім вже... Город небольшой, и потом уже знали, что все-таки первые близнецы, которые в милиции работали, это мы. Разом і в житті, і в роботі брати Бошки. В міліції чоловіки уже 2 десятиліття. Правоохоронці кажуть, що боротьба із злочинністю в дуеті дає позитивні результати. Олександр очолює службу дільничних інспекторів міліції, а його брат Олег – старший оперуповноважений карного розшуку. Користуватися своєю схожістю брати Бошки почали ще з дитячого садочка. Продовжили в університеті, вдосконалили на роботі. Вчив один предмет, хто знає, два рази ходив, другий вчив, другий предмет заходив два рази. Ну. Так тільки раз получалося, раз проходила така ситуація, ну а далі вже викладачі теж ж не перший рік працюють, знають ці всі фокуси студентські. Ну, і тут в оділі таке було, що я знаходився на чергуванні, брат був вільний, а так як треба було йти, бо були такі там сімейні такі, ну, сказати, традиції, там, дні народження, не було, щоб не було ким помінятись. Поміняли всі, віддав. Він чергував до ранку. Один за одного горою і брати Кравчуки. Вже 5 років вони державтоінспектори. Хлопці настільки схожі, що і нині їх частенько плутають. Близнюків колеги розрізняють хіба що за нагрудними знаками. До речі, вони у них теж подібні. Казали, будемо розлічати вас нагрудному значку. То у нас в мене ХМ-04-10, в нього ХМ-04-09. Водії бувають, як перший раз зупиняєш, і водій підходить до одного інспектора, потім питає до другого, бувають звичайно, дивуються. Кажуть, чи мені, ну, як знаєте, як просто народі, кажуть, чи мені двоїться, чи ви тісністю, кажуть, брати. Кажуть, ви похожі, або ви брати. Кажуть, звичайно, ну, брати, відповідаємо. Каже, перший раз бачимо, щоб зупиняли присінки, де ще є брати разом на службі. Буває. І улибаються, і каже, один водій, каже, об'їздив, я кажу, всю Україну. Каже, перший раз бачиш, щоб присінки, де були близняти. Так само двоїться в очах у перехожих, коли на патрулювання виходить наймолодша пара шепетівських однакових правоохоронців – братів Духневичів. Хлопці лише півроку, як при виконанні, працюють у патрульно-постовій службі. Більшість нас не зрізняють, ну, з певним часом привикають до нас і починають нас зустрічати. В армії вже за півроку служби, вже навіть офіцери знали, де хто. Привикли. Тут вже теж так, більш-менш всі знають, де хто. Та ці 4 пари близнюків об'єднує не лише схожа зовнішність, але й однакове бачення проблеми і спільне бажання. Українська правоохоронна система має позбутися ганебних явищ корупції, хабарництва, кришування і відновити втрачений авторитет у суспільстві. Юлія Стафурова, Шепетівський район, для інформаційного випуску.